Сушені, мариновані, гнічені та солені. Із чотирма видами слив готує борщ, Олена Щербань із Опішні. Я сьогодні кладу сливи. Усі, все різноманіття, яке в мене є на сьогоднішній день в моїй коморі. Ми це наше смачне варево покладемо в борщ, і борщ у нас таким чином буде чорний. Він буде з присмаком слив, і, звичайно, слива змінить колір нашого борщу і дуже вітамінізує. А далі традиційні інгредієнти борщу – буряк, капуста, картопля та морква – один за одним потрапляють до горщика, а далі – у піч. Підкипіло трохи наше таке добриво борщове. І я зараз викладу нашу засмажку. Специфіка приготування борщика у горщику, вона така романтична у печі, вона така весела, вона така приваблива. Рецептів борщу Олена Щербань має на кожен день року. Найстарішим із них близько століття. Я вже їх тих рецептів скільки знаю, що вже дожилася до того, що відкриватиму музей. Це робить на честь своєї мами Катерини. Ми будемо ділитися з вами, і ви діліться своїми родинними рецептами, історіями, борщами, будемо їсти ваш борщ. Готуватиме різні види борщу Олена і для відвідувачів. Сам же музей етнографиня відкриє у власній садибі. Обов'язково це буде екскурс в історію борщу, це буде культурний контекст, це буде неймовірно багата рецептурна карта, але в першу чергу я хвалю опішнянський борщ. Свої перші борщі Олена Щербань почала варити у 7-річному віці разом з бабусею Марією, а досліджує народну кухню 15 років. Через борщ можна показати історію, культуру і велич українського роду, української родини. Це основне. Відкрити свій музей борщу Олена Щербань планує цими вихідними. За її словами, це перший такий заклад на Полтавщині та в Україні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.